Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. На Луганщині шахраї орудують за новою схемою. Кабмін затвердив нові умови програми «Доступне житло». У Норвегії туристам запропонують китове сафарі на електрокатамарані. У Сєвєродонецьку зареєстровано 3 випадки шахрайства за новою схемою, повідомляє «Восточний фарватер». Злочинці дізнаються номер банківського рахунку та номер мобільного телефону, до якого прив'язаний контрахунок. Зробивши 3 дзвінки або відправивши повідомлення на необхідний номер, у відділення обслуговування мобільного оператора зловмисник робить заміну нібито втраченої сім-карти, а потім за допомогою мобільних додатків отримує повний доступ до банківського рахунку. При цьому повідомлення про зняття готівки або перерахування коштів на інший рахунок власнику банківської картки вже не приходять, тому що його картка заблокована, а робоча сім-карта вже у шахрая. Тож, якщо вам телефонували з різних незнайомих номерів, прийшло СМС від оператора про блокування сім-карти або вона стала неактивною, зверніться до свого банку, зателефонуйте на гарячу лінію оператора та повідомте у поліцію. Кабінет міністрів затвердив новий порядок програми «Доступне житло для населення». Про це повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман, передають факти ICTV. Тепер люди зможуть самостійно обирати, в якому районі вони хочуть квартиру. Також, за словами Гройсмана, заявник сам обиратиме банк, де буде оформлений кредит на купівлю житла. При цьому 30% вартості житла компенсуватиме держава, і ще 30% можуть компенсувати місцеві бюджети. Крім того, прем'єр-міністр наголосив, що Держмолоджитло публікуватиме дані про те, хто подав документи і хто вже отримав квартири. А розподіл коштів по регіонах залежатиме не від кількості заявок, а від кількості населення. Світовий банк оприлюднив рейтинг країн світу за оцінкою розвитку людського капіталу. Про це повідомляє Mind.ua. Індекс людського капіталу дає кількісну оцінку внеску охорони здоров'я та освіти в ефективність та рівень доходу наступного покоління громадян країни. Крім того, він може підвищити поінформованість розробників політики щодо важливості інвестицій в людський капітал та таким чином служить каталізатором дій. У результаті дослідження перше місце рейтингу посів Сінгапур. Також до топ-10 увійшли Південна Корея, Японія, Китай, Фінляндія, Ірландія, Австралія, Швеція, Нідерланди і Канада. Україна ж за індексом людського капіталу замикає 50-ку найкращих. У Норвегії збудують електричний катамаран «Brim Explorer», який влітку підкорюватиме водні простори Лофотенського архіпелагу, а взимку возитиме туристів з Тромсе на китове сафарі. Про це повідомляє «Укрінформ». Судно вміщатиме 140 осіб. При цьому повністю завантажений катамаран зможе працювати без підзарядження акумуляторів упродовж 10 годин, рухаючись зі швидкістю 10 вузлів. У судна будуть панорамні вікна, які дадуть пасажирам змогу ближче роздивитися дику природу узбережжя Північної Норвегії. Цікаво, що Brim Explorer зможе наближатися до китів, не потривоживши їх шумом, який видають двигуни внутрішнього згоряння. Крім того, під час екскурсій команда судна використовуватиме гідрофони і підводні дрони, за допомогою яких туристи зможуть побачити і почути те, що приховано у товщі води. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.